студентка природничого факультету. І я запрошую вас до Криворізького педагогічного. Досягаємо педагогічної майстерності. А зараз давайте запитаємо абітурієнтів, чому вони вибирають саме Криворізький державний педагогічний університет. Доброго дня! Чому саме ви хочете вступити до Криворізького педагогічного? Доброго дня! Саме тому, що тут найбільше можливостей, найбільше педагогів, які піклуються про освіту та навчання. Угу. А який факультет ви вибрали? Я вибрала біологію та зоорівнодумію. А чому саме ця спеціальність? Тому що мені подобається вивчати біологію та її частинки. Дуже вам дякую. На який факультет ви хочете вступити? Я хочу поступити на музичний факультет. От, мені воно дуже подобалося, мені заінтересувало це місце. Також мені подобається те, що це знаходиться у мене прямо в місті. А чому саме Криворізький педагогічний? Тому що знаходиться поблизості в місті, я можу спокійно з міста прямо до мене добратися, і не буде проблем. Ось що мені подобається працювати з дітьми, якраз педагогічний інститут мені дозволить розкрити всі мої таланти. Дуже вам дякую. На яку спеціальність ви хочете вступити? На дошкільну освіту. А чому саме? Тому що з дитинства я бажаю працювати з дітьми. Це моє хобі і це моя така страсть. Добре. А чому саме Криворізький педагогічний? Тому що це найцікавіший, найгарніший, презентабельний університет в Україні. На яку спеціальність ви б хотіли вступити? Фізична культура. Я займаюся спортом і мені ближче цей факультет. А чому саме Криворізький педагогічний? Я тут живу і мені удобніше приїхати в свій рідний город, ніж в інший їздити. Dot com.